Команди з Угорщини, Польщі, Білорусі, Молдови та України впродовж двох днів боролися за нагороди на 25-му міжнародному меморіалі пам'яті тренера з вільної боротьби Богдана Сцібайла. Випробовували свої сили хлопці та дівчата з 2000 по 2010 роки народження у різних вагових категоріях. Попри юний вік, кажуть, у турнірі беруть участь не вперше. Доводилось зустрічатися з дуже сильною дівчинкою, я в неї вже 2 роки програю, і на цьому турнірі я в неї перший раз виграла і зайняла 2-е місце. Я боровся з Молдовою і з українцем. А з ким тяжче? З молдавцем. Чому? Та, тому що він більше ходить, більше фізично. Тренер команди з Молдови разом зі своїми підопічними на змаганнях не вперше. Каже, на ювілейний турнір з його країни до Тернополя цьогоріч приїхали 4 команди. Турнір в цьому році ще краще, він становиться, більше команди вже виступають із Білорусі, з Польщі, з Молдови вже в минулому році була тільки моя команда, а зараз вже ще 4 команди, які виступають. Так что уровень хороший. Надеемся, что начиная с этого турнира уже будут вырастать и олимпийские чемпионы. Родзинка цьогорічного турніру – збільшення вікових та вагових категорій. У 30 командах було понад 250 учасників. На цьому турнірі разом, пліч-опліч, на цих 2 килимах борються як кадети, це хлопчики і дівчатка 16-17 років, дорослі вже борці. І поряд з ними борються маленькі дітки, які перший і другий рік боротьбі. Найменша категорія є 24 кілограми, а найбільше 85. І різниця десь учасників віці є 10 років. Тобто пліч-опліч як борються як професіонали, так і маленькі дітки, які набувають досвіду і можуть тягнутися до своїх старших колег і борців. У загальнокомандному заліку 3-е місце розділили поляки та білоруси. 2-га сходинка турніру дісталася командам з Молдови. Українці посіли найвищу сходинку п'єдесталу. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.